Доброго ранку. Сьогодні вночі відбулася ворожа атака на три райони Дніпропетровщини. Російська армія нанесла ракетний удар, обстріляла з РСЗВ та артилерії населені пункти Синельниківського, Нікопольського та Криворізького районів. У Нікопольському районі через обстріл з РСЗВ сталася сильна пожежа. Горіло пальне. Загальна площа загоряння склала 1700 квадратних метрів. Рятувальники загасили полум'я за декілька годин. На місці знайшли безпечні уламки від градів та фосфорних боєприпасів. У Криворізькому районі зі ствольної артилерії поцілили по парковій зоні у Зеленодольську. У Синельниківському районі ракета влучила у школу, там серйозні руйнування даху та стін. Рятувальники розбирають завали. Інформація про загиблих та постраждалих з'ясовується.